Винищувачі з США та Великої Британії взяли участь у перехопленні іранських ракет та дронів, які були спрямовані на Ізраїль. Про це повідомляє ізраїльський телеканал Israel Channel 12. Згідно з регіональними зобов'язаннями перед Ізраїлем, винищувальна авіація США та Королівських повітряних сил Великої Британії здійснювала перехоплення іранських ракет та дронів. Для підтримки винищувальних сил швидкого реагування у повітря було піднято 4 паливозаправників. Ізраїльські засоби масової інформації повідомляють, що союзницькі авіаційні сили успішно перехопили близько 38 повітряних цілей, що направлялися до Ізраїлю. Варто зазначити, що авіабаза RAF Акротірі на острові Кіпр використовується Королівськими повітряними силами для вильотів бойової та транспортної авіації в рамках операцій на Близькому Сході. Крім того, на авіабазі розміщена 9-та оперативна авіаційна група США. У складі 903-ї експедиційного крила Королівських повітряних сил знаходиться ескадрилья винищувачів «Тайфун» FGR-4, яка складається з 9 літаків, 6 основних та 3 запасних. Нагадаємо, що Королівські повітряні сили беруть активну участь в операціях з боротьби проти незаконних угруповань на Близькому Сході. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео.